У Хуському Велятині центральні вулиці освітлюють енергією сонця. Проект впровадження вуличного освітлення на сонячних батареях тут реалізували кілька років тому. У 2014 році, в листопаді місяці, Велятинська сільська рада разом з громадською організацією «Велятину наш дім» вступили у проект ПРООН. Це другий етап, місцевий розвиток, орієнтований на громаду. І саме з 2013 року до вересня 2014 року тривала підготовка, і 1 вересня 2014 року було вже освітлено, початок освітлення вулиць, центральних вулиць села, саме з сонячними батареями. Власне, місцеві проявили активність, а підрядники встановили інноваційне освітлення. Для цього задіяли системи електрогенерування енергії, її накопичення в акумуляторі і освітленні за допомогою 24 світлодіодних світильників. Перевага в чому? Економія коштів. Не виходить із ладу, можна сказати, які, ну, вже за три роки, я кажу, ну, деякі в нас, що вийшли з ладу, що так. А другі практично постійно, як налаштовані були, включаються у відповідний час, у темну пору і виключаються. Ну, вечірком дуже добре в зимній період особливо, бо діточки йдуть із школи. Проєкт був співфінансований ПРООН, це 160 тисяч коштів Європейського Союзу, і вартість всього проєкту 281 тисяча. Встановлено 24 опори, встановлено 24 панелі, і дуже хороша реалізація в тому, що є економія, немає щомісячної сплати для електроенергії, це дуже великий плюс. Але, звичайно, є мінуси. Як показала практика, часто у похмуру погоду батареї не отримували потрібного заряду. Відтак, на всю ніч його не вистачало, і лампи у світильниках просто гасли. Аби вирішити проблему, у селі наразі встановлюють паралельно і звичайні електричні. Однак переваги сонячних перевищують недоліки. Гарантійний термін, на жаль, вже минув, і зараз ми маємо за бюджетні кошти відремонтовувати, підтримувати правильну експлуатацію цих батарей. Плюс це привабливі села, ми туристичне село, багато людей приїжджає з різних областей України, з-за кордону. Це дійсно одна із таких родзинок села. Дійсно, це майбутнє, вважаю, що майбутнє нашого села, майбутнє в районі. Бачите, які дорогі енергоносії, а сонячна енергія, вона фактично безкоштовна, лише що потрібно потратити кошти на встановлення цих сонячних батарей. Я думаю, що за цим майбутнє навіть є в нас сільські ради, які вже у своїх генеральних планах закладують, так скажемо, індустріальні парки, де би можна поставити цілі станції цих сонячних батарей. Як приклад, наскільки мені відомо, Рокосово має таке бачення поставити, і ще деякі села.